Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сетімекс». На оригінальній упаковці від компанії «Сетімекс» має бути зазначене зображення даного виду. В нашому випадку це капуста цвітна пролісок. Також має бути назва культури, назва, рік врожаю, партія, кількість, дата пакування, те, що насіння оброблене цірамо, та адреса імпортера в Україні. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.